Доброго дня, наші шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв, програма «Це вас хвилює», як завжди, по вівторках. Ми зустрічаємося з освітянами нашої області, говоримо про те, чим живе освіта, що робиться, і незважаючи на те, що ще канікулярний період, робота в освітніх закладах вже кипить. Сьогодні наш гість – це Троїцька Таїсія Броніславівна, директор обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Доброго дня вам. Доброго дня. Таїсія Броніславівна, взагалі-то ви займаєтесь позашкільною освітою, так? Але у вас все настільки самосерйозно, як і в шкільній освіті, і готуєтесь ви до цього постійно, і постійно проводиться робота. Для тих, хто з наших глядачів не знає, але або опосередковано якось чув, то я пропоную ввести в курс справи і розповісти, що таке обласний еколого-натуралістичний центр, чим він займається, і чим займаєтесь ви. Дякую. Ну, обласний еколого-натуралістичний центр має свою дуже давню історію, тому що розпочав він свою роботу ще в 38-му році. І взагалі, можна сказати, що Миколаївська область може пишатися таким цікавим фактом, що в 35-му році, коли було засновано взагалі в Радянському Союзі, було засновано юнатівський рух, вперше всеукраїнський зліт юнатів проводився в Миколаївській області, а саме в нашій Снігурівці. Отже, це продовження тих самих юнатів, про яких багато хто чув в дитинстві, там застав у юності. Так воно є. Справа в тому, що от ми з 93-го року от називаємося таким, от маємо таку довгу назву «Обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді». Але, на жаль, під цією назвою нас мало хто знає. Але особливо от люди середнього віку, коли ми говоримо, от так, цю назву проговоримо, всі дивляться здивовані, тому що вважають, чи це громадська організація, чи відносимося до сфери соціальної. Тобто для людей це залишається все одно загадковим. Коли я кажу, що ми обласна станція юнатів, всі зрозуміли, Зрозуміли, все що зрозуміли, робиться, що так? робиться. І тому у нас виходить, що ми з 38-го року, наш заклад розпочав роботу на базі третьої школи. Тепер там це на вулиці Колодязній, там тепер розташована військова кафедра університету Сухомлинського. Але там було всього два гуртка: зоолого-тваринницький і рослинницько-ботанічний, і всього дві сотки діляночка. На сьогодні ми десь приблизно з 58-го року, тому що, на жаль, навіть в обласному архіві не збереглося документів про коли було. Ми нас перевели на цю територію. У нас було тоді 8 гектарів, зараз залишилося 60 соток, але цієї ділянки все одно навіть достатньо для того, щоб ми могли показати дітям майже все. Ну, на сьогодні це досить таки потужний, не досить, а дійсно потужний заклад нашої області, позашкільний навчальний заклад. І ми займаємося основними такими напрямками, як методична робота. Ну, звичайно, методична робота цікавить більше педагогів, позашкільників, може, вчителів, тому що у нас є цікаві і важливі матеріали, яких, на жаль, не може дати інший заклад. І ми є організаторами всіх масових еколого-натуралістичних заходів в області. Всеукраїнські заходи, всі, що йдуть, проходять в нашій області, вони йдуть саме через наш центр. Ви знаходитесь в обласному центрі, але надаєте методичну допомогу своїм підрозділам в області, чи як у вас це Справа розгалужено? в тому, що у нас є три станції юнатів: це міська станція, Миколаївська міська станція, Первомайська міська станція і Новоодеська районна станція. Але майже в кожному районі, при кожному будинку художньої творчості чи творчості юнатів, ну, залежно від кожного району, свій там працюють гуртки нашого профілю. І звичайно, що ми даємо методичну допомогу.
допомогу саме для цих гуртків, до цих. Крім того, у нас методичний кабінет, методисти розробляють рекомендації, поради щодо ведення позашкільної роботи і позакласної роботи, яка буде нагоди і вчителям. Тому що і вчителі, і біології, і географії їм доводиться штовхнутися в своїй роботі з даними такими, якими можна знайти саме у нас. Ну, наприклад, по заповідним територіям, по червонокнижним рослинам і тваринам, по отруйним рослинам і тваринам, які є, зустрічаються в нашій області. Тобто такі поради, такі рекомендації, вони у нас є. Я перепрошую, такий час гаджетів, я вас слухаю і думаю, а чи достатньо дітей іде займатися в ваші гуртки? Чи... Тому що більшість глядачів і більшість взагалі людей скаже, хто нас послухає, що які там юнати, зараз дітям це не цікаво, їм цікаво планшети, різні гаджети, інтернет і все інше. Ви знаєте, справа в тому, що на сьогодні, от кажу, що діти інші. Насправді діти такі, які були. Їм хочеться показати себе, їм хочеться себе представити, їм хочеться, щоб їх побачили. А саме найголовніше, що дуже часто на сьогоднішній день, от кажу, що діти інші, неправда. Дітям, як і раніше, їм треба спілкування. Вони з задоволенням йдуть на спілкування. І якщо у них встановлюються контакти з керівником гуртка, то от такий звичайний приклад. Це мені самі діти сказали. От ми приходимо в школу, якщо немає вчителя, то ну, всі радість. Всі, да. Всі ура. Ми, да. Все це ми пам'ятаємо і ну, що робити, таке життя. Але коли дитина прийшла до нас і немає керівника, то вони зразу всі розстроюються. Ну, по-перше, вони дарма їхали. Це по-друге. А по-друге, вони спілкуються. Дітям необхідно все ж таки спілкування з дорослою людиною. Тому що якщо вони спілкуються між собою, то розумієте, да, в них через планшет все, але це не спілкування. Це просто вживання готового матеріалу. А коли вони спілкуються, у них між собою, однолітками, у них однаковий життєвий досвід. Вони не мають того необхідного багажу досвіду. Керівник як може плавно скоригувати, так? Так. Да. Підштовхнути думки у потрібному напрямку. Не просто. Справа в тому, що іноді діти приходять. Розумієте, не все можна сказати батькам, а треба отримати пораду дорослої людини. Вчителі, вони, як правило, не йдуть. Я спитала, скажу, з вами у мене була дитина, він вже закінчив університет, Дніпровський, Дніпропетровський університет, він вже декілька років працює, і я питаю, Вітя, а чого от ви спілкуєтесь з нами, з вчителями, чого ви це все не розповідаєте вчителям? А ми вам довіряємо. Угу. Тому що зовсім інші відносини. Як кажу, якщо в школі діти знаходяться по різні, і вчитель по різні сторони барикади, то у нас по одну сторону барикади. Що, крім душевного спілкування, ви пропонуєте в центрі? Чим займаєтесь? Ну, справа в тому, що от я почала з того, що ми якось так перейшли на спілкування, але от у нас це методична робота. Друге, організаційно-масово – це от заходи. Заходи, які ми проводимо, і ми започатковуємо наші обласні заходи. Ну, у нас був такий непоганий конкурс, заочний конкурс, тобто будь-яка дитина могла, колектив дитячий мог взяти в цьому участь по балки Миколаївщини. Справа в тому, що є всеукраїнський конкурс з заповідними місцями, заповідні, в чимось заповідувати. Але в нашій області вона несе саме розоряну частину. У нас більше за все територія розоряна. І якщо збереглася десь якась природа, то це, як правило, балки. І от у нас була балки Миколаївщини. Дуже цікавий конкурс. Діти мали такий от досвід вивчення природи. Ну, цікавий. Далі у нас
зараз започатковано екологічні стежки, походи і екскурсії. Знову таки, можна представити цю роботу, це такий і краєзнавчий, і екологічний, і природозберігаючий. Тобто дуже цікаво. Я вважаю, що це дуже необхідний конкурс і дуже цікавий і дітям, і педагогам, які можуть представити свою роботу. Бо у нас дуже часто, знаєте, вміла готувати, де не вміла подавати. І я вважаю, що люди, які мають певний досвід, гарну, цікаву роботу, то вони її повинні презентувати. Обов'язково. Чому я можу прийти до вас і навчитися? От, а тепер і третя ланка наша – це гурткова робота. Ми, звичайно, на сьогоднішній день у нас було, в минулому навчальному році була більша кількість дітей з Миколаєва, але в цьому році я так планую направити вектор роботи в області. У нас було 11 гуртків, які працюють по області. Це юні лісівники, юні натуралісти, юні екологи, садівники і так далі. Тобто ті діти, які охоплені з області. Це один. І те, що у нас от працюють гуртки і по школам, тому що у нас дуже маленькі, мало навчальних приміщень, всього два кабінета. Але от вихідні дні і в будні дні, будні – це друга половина дня, а вихідні дні вони у нас завантажені повністю, майже до 7-8 години вечора. Тому що, перш за все, я хочу сказати, що у нас дуже гарно і цікаво працюють гуртки юні з біології і з хімії для старшокласників. Я буквально вчора, мені було дуже цікаво, бо я сама за фахом біолог і викладала довго, майже 10 років біологію в школі, і мені, звичайно, боляче, коли я читаю виступи з комісії, зовнішнього незалежного оцінювання, і читаю, що найгірші показники у нас учні показали з фізики, потім біологія, потім хімія. Тобто біологія стоїть на предметів, які показують найнижчі результати і найнижчі показники. Це мені дуже, дуже боляче, я з цього приводу дуже переживаю. І я хочу всіх запросити, у нас працюють гуртки з підготовки, фактично це підготовка до ЗНО і з хімії, і з біології. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що якщо раніше, декілька років тому, у нас математика завжди, як то кажуть, була попереду, діти вибирали ЗНО, бо всі пам'ятають, Миколаївщина – це завжди була технічна область. У нас більшість вузів – це були технічні вузи, і дітям була, звичайно, потрібна дуже математика. А от поза той рік, потім, правда, математика все одно вийшла на друге місце, але після української мови на початок травня біологія займала по ЗНО, по заявам друге місце. Тобто на сьогоднішній день вона є дуже потрібна, і діти до неї тягнуться. І мені дуже шкода, що діти йдуть на різноманітні курси, які, на жаль, не дають достатнього рівня підготовки. Але от у нас, що ми можемо дати підготовку саме з цих предметів. Ви говорили, що у вас є присадибна ділянка. Є. Що ви там робите? Справа в тому, що, ми намагаємося залучати дітей до роботи на цій ділянці. Давні роки у нас ще працює людина, яка пам'ятає, що ця ділянка була в нас 8 гектарів, тобто від нас фактично до проспекту Героя Сталінграда до Інгулу. Оце весь така ділянка величезна. Но поступово вона все зменшувалась і зменшувалась. І зараз, як я вже сказала, це 60 соток. Звичайно, що сама там будівлі, присади, там господарчі будівлі, все це займає територію, але в цілому це ділянка, на якій ми намагаємося вирощувати те, що вирощується в полях і садах. У нас непоганий карліковий сад, це по-перше. Він так, можемо дітям показати. А саме найголовніше, що у нас, уявляєте, діти в минулому році прийшли і дивляться, це що, так ростуть огірки?
Ого. Тобто діти не бачили, як ви зібрали всіх дітей з квартир, багатоповерхівних будинків. Справа в тому, у нас є невеличкий, ну можна сказати, такий зоологічний куточок, але фактично це контактний зоопарк. Коли діти приходять, ми до них, ми можемо витягнути, дати пощупати, погладити, поспілкуватися, отак от тісно. Хто там в тому зоопарку живе у вас? От я ж сам до цього і підходжу. Це морські свинки, це шиншили, це карлікові оці декоративні кролі, м'ясні кролі, і оцей африканський отакий їжачиха, така їжачиха. Вони тільки граються з цими звірятами, чи ви вчите їх доглядати? Ми їх вже вчимо і доглядати, і взагалі не тільки і годувати, і доглядати. Ну, прибирати діти якось не дуже люблять. Ну, це і зрозуміло, це діти, діти є діти. Цьому плані. І, звичайно, що і на ділянці ми намагаємося вирощувати таке, щоб діти можна було дійсно показати, як що росте. Угу. Тому що навіть діти не знають, як ростуть ті ж самі баклажани, гарбузи, у нас така цікава гарбузова ділянка. Ну, це по-перше. А по-друге, у нас є гарний такий пташник, в якому живуть кури, гуси, качки. І ви знаєте, це от дуже дивно, діти приходять. Ну, от вони прийдуть по ділянці, ну, особливо маленькі діти. Вони прийдуть і от перед пташником отак стануть, отак за сітку дивляться. Там у нас дуже гарні такі красиві гуси, ми для них викопали таку, таке озеро, і оце воно як лебеді. Щодо віку, якщо ви сказали маленькі діти, то з якого віку до вас приходять діти, до якого віку навчаються? Знаєте, у нас на сьогоднішній день є отака проблема. Ну, як проблема? Це не проблема, але ми це все вирішимо. Закон, ну, взагалі, треба сказати, що Україна може пишатися. Пишатися єдина держава у світі, яка має закон про позашкільну освіту. І по цьому закону нам прописано займатися від дітей від 5 років. Від 5 то навіть до 25. Ну, і на сьогоднішній день от у нас є гуртки, коли приходять діти з мамами. Ну, діти це так 7-8 років, звичайно, їх приводять мами, і приводять своїх маленьких дітей. І таким чином у нас вийшла нагальна потреба, дійсно нагальна потреба. Я от і презентувала цей матеріал, що у всякому разі у нас, у мене народилася думка зробити експериментальний майданчик щодо раннього розвитку дітей. Тому що ви бачите, у нас весь Миколаїв рекламами ранній розвиток дитини, але чого ми це повинні віддавати в приватні заклади, коли ми також можемо дійсно займатися маленькими дітьми. І тому от у нас є експериментальний майданчик. Це особлива така структура, це серйозна така робота. Але якщо навіть і в такому випадку, то ми будемо робити апробацію, от намагатися працювати з дітьми, як ми кажемо, міні-юнатіки, з 3-4 років. Тобто здвинемо цей вік. І тоді до 5 років вони перестануть дивуватися, як ростуть огірки, да. І при вигляді справа домашньої птиці. Справа в тому, що птиці. Діти цього не бачать. Дійсно, де квартирна дитина, дитина асфальту може це побачити. І тому це цікаво і дітям, і я ж кажу, що у нас і те, що росте на ділянці, і те, що бігає в живому куточку, пташник там, це дійсно дає можливість спілкуватися дітям дуже тісно і цікаво. Що зараз на цьому етапі, яка ваша робота, коли ще діти відпочивають? Готуємося, тому що, ну, по-перше, цей рік нам був, скажімо так, екстремальний, тому що територія все ж таки невелика, загороджена, і фактично при таких температурах, скажімо так, виникли проблеми, тому що навіть, незважаючи навіть на полив,
коли 37 градусів у тіньочку, то звичайно, що рослинам це було дуже важко. Ну, перш за все, це підготувати заклад. Намагатися скласти вже плани на майбутнє і про те, як ми будемо займатися, готуємося до проведення конкурсів, готуємо навчальні наочні матеріали, дидактичні матеріали, тобто робота кипить, тому що нам треба зустріти дітей, і наш заклад буде відкритий і чекати всіх відвідуючих з 11 по 15, а з 15 вже у нас починаємо працювати. З 11 по 15 – це як день вересня. Відкритих дверей, так? Да, інші проводять саме день відкритих дверей, але ми проводимо такий цілий тиждень. Будь-хто, це може бути клас, це може бути батьки, це може бути окремі просто діти, якщо чують, то будь ласка, і старшокласників ми запрошуємо на наші гуртки, і я впевнена, що дітям буде дуже цікаво. Ми працюємо 7 днів на тиждень, тобто всі дні у нас зайняті, і у нас зараз ми можемо, даємо таку можливість дітям, ну всі знають, що дуже популярно handmade, коли діти... коли всі, навіть дорослі, зараз намагаються там зробити якісь подарунки, сувеніри своїми руками, щось зробити, якийсь там калажик, якусь там поробочку, картиночку. Але якщо ви побачили би роботи наших дітей, то я впевнена, що те, що вони роблять, це буде прикрасою будь-якого інтер'єру. І я знаю, що і цими роботами може пишатися будь-хто. Для того, щоб закріпити пройдені матеріали, ще раз назвіть, будь ласка, гуртки, які у вас є і чому там навчаються. На базі нашого центру справа в тому, що навчальний рік у нас, як у всіх, починається з 1 вересня, але заняття гуртків починається з 15-го. Тобто до 15-го все ще можемо ознайомитися, з 16-го вже починають працювати гуртки. На базі нашого центру працюють гуртки загальної біології, основи біології, основи хімії. Це для старшокласників, ті, які хочуть підвищити знання з біології та хімії. Далі працюють гуртки флористика і фітодизайн інтер'єру. Це те, що діти прикрашають. Квітникарів, аранжувальників, гурток комп'ютерної грамоти. Все це в нас в вихідні дні, суботу і неділю, все це можна. Гурток юних натуралістів, гурток народної творчості. Там природа в народній творчості. Це вишивка, це писанкарство, тобто такі. Ось такі гуртки у нас працюють. Це десь приблизно 15 гуртків, які у нас працюють безпосередньо на базі нашого центру. У нас наша адреса – проспект Героїв Сталінграду 1, але ми розташовуємося між 3-м і 5-м номером. От навіть і тут ми незвичайно. Да, у нас є сайт, на якому є мапа, по якій і є прокладена дорожка, як до нашого центру дійти. Дякую вам. Я думаю, що для багатьох ця інформація була корисна, особливо для батьків, які вже замислюються, чим будуть зайняті їхні діти у вільний час після навчання, після школи. Я нагадую, що з нами сьогодні була Троїцька Таїсія Бронісławівна, директор обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. А простіше сказати, центру юнатів, так? Дякую вам за надану інформацію. Сподіваюся, що навчальний рік для вас почнеться добре, пройде на високому рівні і все у вас здійсниться. Дякую за увагу нашим глядачам. До побачення, до нових зустрічей.